Третій міжнародний фестиваль корольонного і дзвонового мистецтва, присвячений 400-й річниці служіння Василянського чину святого Йосафата, побив рекорди по кількості музикантів. Свято пройшло за участі Національного президентського симфонічного оркестру та духового оркестру Івано-Франківського музичного училища імені Січинського. У концертній програмі гри на корольонах взяли участь корольоністки з Києва та Гданська. Jestem tutaj już trzeci raz i za każdym razem, jak przyjeżdżam, jestem zachwycona. Pani Anna tu już wtretie i jest uczestnicą usich trzech festiwali i tego roku jej przyjemno odznaczyć organizację koncertu, że tutaj obecni jest dwa orkiestry, dużo bardzo publiki, wielka audytoria i przyjemno brać udział. Головна корольйоністка дзвіниці Святої Катерини з польського міста Гданськ разом з ученицею Королівського університету в бельгійському місті Мехелен першими мали нагоду випробувати нове музичне творіння братів Ботвінко, яке авіаконструктори встигли закінчити напередодні масштабного музичного свята. Нині ми представили наш мобільний корольйон у бездоганному вигляді, з механікою, справжньою, механічне поєднання нове, яке було зроблено буквально 3 дні тому завершено. І ви бачите, наскільки воно має переваги, навіть у таку погоду несприятливу, без даху, який ми не змогли тут обладнати, під дощем все прозвучало. Загалом корольйоністи мали можливість відтворити музичні твори на 3 музичних інструментах. Кожен з них по-своєму унікальний. Один з них – стаціонарний баштовий корольйон на 4 октави. Інший – оновлений мобільний пересувний корольйон братів Ботвінко. А також навчальна клавіатура з семплами, яку конструктори передали в дарунок Гощівському монастирю. 4 клавіатури учбові для Прикарпаття – це Калуш, Долина, Івано-Франківське, Коломия. Ну і так пошуткували і сказали, що ну давайте, якщо буде 4 замовлення, то 5 ми зробимо в подарунок. І ми з Сергієм Володимировичем зробили 5 клавіатуру і в дар Гошевського монастиря. Окрім виступів досвідчених корольйоністів, свої вміння та нові досягнення продемонстрували вихованці музичних шкіл з Долини, Калуша, Коломиї та Івано-Франківська. Більшість учнів розпочали освоювати новий музичний інструмент зовсім нещодавно та вперше демонстрували результати на сцені. Я навчаюся десь 2 місяці або 3. Мені це не є дуже важко. Дуже щаслива, що я можу тут виступити. Третій рік поспіль відвідують фестиваль викладачі музичних шкіл області. Це хороша нагода поспілкуватись з колегами, почерпати новий досвід під час музичних майстер-класів, а також можливість продемонструвати свої навики. Інструмент дуже цікавий, як то кажуть, недосліджений у нас на Прикарпатті. І цікаво те, що можуть навчатися люди різного віку, як молодші діти, так і дорослі люди. Було би бажання. Традиційний міжнародний фестиваль щороку набирає обертів. Послухати дзвони Ясної Гори прибувають все більше туристів. Сьогодні втретє його проводимо, і на мою думку, що він вдався нам найкраще. Народу кожного року прибуває більше і більше. А вже наступного року організатори сподіваються розширити кордони свята та запросити нових учасників. На другий рік також плануємо запросити з інших країн, як Бельгії, можливо, також Польщі, з Німеччини. У майбутньому в Гощівському монастирі також планують заснувати спеціальну нагороду, якою відзначатимуть за кращу гру на корольйоні. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал Раї.